Боня та Кузьмич працюють над своїм новим кліпом. Знімальний майданчик, як завжди, село Нижня Чермода на Уралі. Цього разу вони роблять пародію на російську попсу. Глибокого змісту не потрібно. Головне, щоб подобалося їм – Юлії Стариковій та Михайлові Кузьміних. Більш відомим, власне, як Боня і Кузьмич. Ми хочемо, щоб кліп був таким же веселим, як попередній. Поки розважаємось лише ми. Так, Юля, колготки. Дід Михайла живе у селі Нижня Чермода. Це глибинка неподалік від Пермі. Будинок діда слугує і реквізитною, і студією, і знімальним майданчиком. Саме тут Юля та Михайло влітку зняли свій поки що найвідоміший кліп – пародію на американську пісню «Hide Away». Картинкам робочого кварталу Нью-Йорка у оригінальному кліпі Боня та Кузьмич протиставляють ідилію російської провінції. В інтернеті їхня інтерпретація уже стала хітом. Вони й гадки не мали, що завдяки їй до них прийде така слава. А почалося все 10 років тому у театральному гуртку їхнього технікуму. Уже тоді вони бавилися пародіями на попсу, яка крутилася по радіо. От виходить же хіт, і вони... Буває, з'являється хіт, його починають крутити, і це починає тобі подобатися. Ти в нього закохуєшся, співаєш цілими днями. Тобто це не просто так хоп і впало тобі на голову. Ні, воно, звісно, впало, але це не те, щоб ми просто приколювалися десь удома. Ми все ж по-справжньому докладали зусиль, працювали над собою, над нашими образами, над виступами. Для свого наступного кліпу Боня і Кузьмич обрали інший популярний кліп зі складною хореографією. Вони роблять ставку на специфічний, лише їм властивий шарм. Нове відео має бути їхньою відповіддю на суперечку довкола санкцій між Росією та Заходом. Ми приїжджаємо до дідуся і насолоджуємося життям сільської людини. Тому чим багаті, тому й раді. Купляйте собі городи та будинки не в Домінікані, а в селі. Вирощуйте свої яблука, цибулю, і не зачеплять вас жодні санкції. Звісно, Юлія та Михайло розуміють, що для мешканців таких сіл, як Нижня Чермода, Москва з її великою політикою дуже далекі. Дідусь Михайла у захваті від дуету і робить рекламу своєму онуку і його партнерці на усе село. Круто розважаються. Все вийшло гарно, всім цікаво. Красиво так. Гордимося їми. Пишаємося ними, що вони в нашому селі знімають такі кліпи. Дуже добре. Наше село хоч прославиться трохи. Юля та Михайло вірять, що світ іще почує про Нижню Чермоду, коли вони знімуть свій наступний кліп про ідеальну пару із російської глибинки. Власне, про Боню і Кузьмича.